Ватажок бойовиків терористичної ЛНР Ігор Плотницький втік до Росії. Про це повідомив речник МВС України Артем Шевченко у Фейсбуці. А от сепаратистські ресурси твердять, що Плотницький зараз в Луганську. Між бойовиками днями стався конфлікт через розподіл влади. У центрі окупованого Луганська з'явилася купа озброєних чоловіків у військовій формі без розпізнавальних знаків. Про це у соцмережах повідомили місцеві жителі. А вже ввечері до міста увійшла колона військової техніки. Відео в інтернет також виклали очевидці. Вони написали, що техніка прийшла з окупованого бойовиками Донецька. Українські військові готові до будь-якого розвитку подій, заявив Петро Порошенко. Через ситуацію в окупованому Луганську президент пізно ввечері скликав позачергове засідання воєнного кабінету РНБО. Глава держави доручив поінформувати західних союзників про провокації з боку російських загарбників, а ще про факти незаконного перетину російськими танками українського кордону.